Такого ще не було. Оля Полякова підкорила стадіон. Сергій Бабкін та Гайтана зняли відверті відео. А фільм «Чорнобиль» взяв телевізійний Оскар. Актуальний репортаж дивіться просто зараз. Оля Полякова – королева Львова. Вона стала першою українською співачкою, яка зібрала аншлаг на стадіоні. Я так переживаю. Переживала даремно. На шоу Полякової у Львові прийшло 35 тисяч фанів. На арені була присутня і родина співачки. Старша донька моя з чоловіком тут, мама моя тут. Тому що мені сказати, якщо ти будеш співати пісню мами, то я приїду. Маша зізналася, що через різні графіки бачить свою зіркову маму лише кілька разів на тиждень. Напередодні шоу провести маму також не вийшло, тому що дівчинка не ночувала вдома. Я приїхала просто з ночовки подруги, помила голову і така, не можу їхати. Молодша донька Полякової Аліса залишилася у Києві. Вона не фанатка творчості мами. Ви знаєте, вона мені сказала, що в мене концерти якісь скучні. Прикиньте, так і сказала. Такі нудні концерти, що ніде яблуко впасти. А на успішний виступ Оля налаштовує себе та свою команду мотивуючими мантрами. Ми можемо! І вони змогли! Концерт у Львові став наймасштабнішим у рамках всеукраїнського туру, який за рік охопив 60 місць. Оля встигла відіграти 100 концертів, на кожному шоу міняла по 8 корон та навчилася перевдягатися за 30 секунд. Але іноді костюми не витримували шалених танців супербілявки. Були моменти, коли я шила її костюм на сцені, у нього розсадився костюм, і не було другого варіанту, крім як вийти, стати за нею і почати її шити. Одного разу перед виходом на сцену в Олі зламалася застіпка, і костюмерка співачки не встигла її зашити. І що, і вона таку бере на мені наживу, зашиває, і ще я доходжу, вона ще дошиває. Я вже вийшла, вона ще дошиває. Так я з голкою, вона тут бовтається, так і пішла співати. До речі, всі костюми пошиті хитро. Олі можна і схуднути на нервах, і добре попоїсти. Ми за вже кілька турів ми навчили, що потрібно робити костюми настільки практичними, правильно продумувати замки, щоб можна було і поправитися, і похудіти. Цей маленький секрет стане в нагоді ще не раз. Адже 26 жовтня, рівно за рік після прем'єри шоу «Королева ночі», Оля знову відіграє великий сольник у Київському палаці спорту. А далі на гастрольній карті зірки з'явиться Мінськ і Америка. Полякова у 2020 році підкорюватиме Америку у компанії своєї команди та родини. Це такі великі місця. Це Чикаго, Майамі, Нью-Йорк, канадське Торонто. Ну, тобто, це великі американські місця. А ось ми останемося в Америці. Будете нас сюди викликати як американську артист. Та ні, я не кину. Не кину Україну. Знаєте чого? Бо нас і тут непогано кормлять. Але не Поляковою єдиною. Є чим похвалитися іншим зіркам. Сергій Бабкін та його дружина Сніжана знялися у відвертому відео. Після оголеної фотосесії у лісі ця відчайдушна парочка зважилася на більш сміливий крок. Вони роздягнулися заради кліпу музиканта на пісню «Єви і Адами». І одяг буде без одягу, і одягу не буде, буде бодіар. Задля відео у Києві 4 дні будували декорації розміром із двоповерховий будинок. Головними художниками та героями кліпу стали Сергій зі своєю музою Сніжаною. До речі, дружина Бабкіна цілу добу трудилася без гонорару. Вона безкоштовно працює заради мистецтва. Заради мистецтва пара вимушена була розлучитися із 3-місячним сином Єлисеєм, який би не витримав важкого знімального графіка. Малий залишився у Харкові з бабусею. Сніжана, як турботлива матуся, заздалегідь подбала про харчування малюка. Так, звичайно, молоко так, стежку з нас насижували, так, все молоко є. Вперше після народження дитини розродилася кліпом і співачка Гайтана. У відео багато відвертих танців, особливо між головними героями. Є дуже сексуальний танок між закоханими. До речі, я між мною нема, тому що мій чоловік вирішив краще, щоб ніхто мене не торкався. Він такий дуже ревнивий. Чоловік Гайтани на майданчику контролював кожний її па. І справа не у ревнощах. Просто Олександр був
режисером кліпу. То скажи, як ти це вигадав, таку історію для нас? Нічого я не вигадував. Новий кліп фани Гайтани зможуть подивитися вже 15 жовтня. І це не єдиний сюрприз від співачки. Ми починаємо дуже плотно працювати. У нас наступний кліп буде зйомки через місяць. Вже наступний кліп. І поїдемо в Італію, в городи. Дуже-дуже красиво. А поки Гайтана з чоловіком плідно працюватимуть, їхню дворічну донечку Сафір Ніколь глядітиме мама Олександра. От тільки цього місяця наша бабуся вирішила нам допомагати, і ми маємо час працювати більше. А які неймовірні події стануться із зірками вже у жовтні, не прогавте. Оперативні репортажі у наступних випусках «Зіркового шляху».